Миколаїв розпочався фестиваль в об'єктиві натураліста. Вихованці дитячих садків взяли участь у веселих стартах. Доброго ранку, в ефірі «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаїві розпочався всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста. На конкурс з'їхались команди з 18 областей країни. Павло Бугаєнко та його команда приїхали з Харківщини. Хлопець каже, фотографування навколишнього світу стало улюбленим заняттям для нього та його друзів. Ми фотографуємо все около нас, місцевість, екосистему та й все. Ми також займалися екосистемою, по викиданню сміття. Ми знімали відео на тему сортування сміття, робили наліпки і брали інтерв'ю у прохожих. Також ходили до мера нашого міста. 12-річна Софія Безілля на фестиваль приїхала з Ужгороду. В своїй конкурсній роботі розкрила тему цінностей Закарпатської області. На Закарпатті є дуже багато різних цікавих місць. Родзинок України – це найвища українська гора Говерла. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир. Букові праліси також. В своєму відеофільмі я представила багато різних українських закарпатських традицій. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста Миколаїв приймає вдруге. Цього року найбільша кількість учасників – 18 команд, а це 50 дітей, говорить директорка обласного натуралістичного центру Таїсія Троїцька. Ми, як то кажуть, врахували, побажали і все зробили для того, щоб діти, які приїдуть з України, було дійсно тут і комфортно, і гарно, і цікаво. Тобто ми запропонували таку програму, яка, я думаю, буде дійсно цікава дітям. У програмі фестивалю – екскурсії музеями Старофлотські казарми і музеєм суднобудування та флоту, поїздка на Южноукраїнську атомну електростанцію та Актовський каньйон. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаївському спортивному комплексі «Надія» розпочались веселі старти. У змаганнях беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району. На першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама, готуй мені найкращий одяг. Дома репетиції, пригали, скакали, і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня, і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться, і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради. Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи, бо це в основному це дітки старшого дошкільного віку.
Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях – найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо, мені подобається танцювати. Веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на ЮА Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!